Ця жінка – приклад сили та непохитності. Сьогодні будемо спілкуватися з спортсменкою, учасницею 6 паралімпіад, заслуженою майстеркою спорту України Іриною Кириченко. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Пані Ірино, як з'явився спорт у вашому житті? Доброго дня. Взагалі спорт – це якби невід'ємна частина мого життя, бо тому що я народилась в родині, де два старших брата, і батьки говорили, перш ніж ти гуляти, треба забрати з собою сестру. Тому всі войнушки, всі баскетболи, футболи – це все було зі мною, хоч і вони не дуже це хотіли. Потім фізично була дуже розвинута, дуже така рухлива, активна, весь час непосидюча. І тому, коли пішла в школу, зразу мене всі вчителі фізкультури підхватили і почали спеціалізацію на конкретні види спорту. Це легка атлетика, я стрибала в висоту, фосфбірі хлоп якраз тільки почав розвиватись, потім баскетбол я грала, спринт бігла. Ну, тоді ГТО ще було, де плавати треба було потрібно, тому я вміла все і дуже активно. І, да, і це така складова була, спорт – це моє було життя. Взагалі. Пані Ірино, так і залишилося і на зараз, і ви продовжуєте займатися усіма видами спорту? Знаєте, я коли закінчила школу, познайомилася з спортивним орієнтуванням. Це взагалі… Це супер, це такий унікальний вид спорту, який на все життя. Там можна бігати, якщо чемпіонат світу серед ветеранів, остання вікова категорія – це 95 років бігають. Да. І зараз я буквально приїхала з Кубка Вавеля в Польщі, де бігають дітки 7 років в Татрах, в горах, з великими ярами, з великими схилами, де йдуть дощі, і вони не бояться, батьки не бояться. Розумієте, коли такі, і в нас він теж в Дніпрі дуже розвинутий вид спорту. Про це теж хочеться багато чого сказати. Пані Ірино, все ж біатлон, веслування, академічне веслування. Ви охопили усе, багато видів спорту, в яких ви мали найвищі здобутки. Мало того, що в мене ще син молодший, теніс великий, а старший Рогейн – це екстріми по 24-12 годин бігать орієнтування. Тому, знаєте, да, ці види спорту, знаєте, мене в житті, ну, мабуть, в кожному житті якийсь буває переломний період. Я говорю, в тому житті, в цьому житті. Коли в мене захворювання хребта було, це мені було 24 роки, і пухлина виросла в грудному відділі, і треба було оперувати, мене паралізувало повністю грудний відділ, і все, що нижче не рухалось, перша група інвалідності. Але мені тут повезло. Повезло тим, що в Дніпрі був, ну він зараз є, керував обласним інваспортом, і тільки він почав в 1988 році, він почав організовуватись цей напрямок спорту. І почали запрошувати людей з інвалідністю. І Валерій Михайлович Сушкевич, який зараз керує Українським національним комітетом спорту інвалідів України, він тоді жив в Дніпрі, і він організував це все. Ми ще з ним плавали в одній команді. І почався цей рух. А так як спортивне орієнтування зимою – це на лижах, і мене запросили розвивати напрямок біатлону, лижі для паралімпійців. Хоч я в цей час плавала, бо тому що плавання – це найкраще відновлюваний вид спорту для відновлення. Тобто травматизму немає, але тоді було таке відношення дуже тяжке. Якщо ми приходили, просились в басейн, люди з інвалідністю, то нам говорили, яке плавання, вам санаторій, лікарня, яке плавання. І нам давали часи плавання в 11-й годині вечора, коли всі вже йшли з басейну, коли він нікому не потрібний. Плавали. І всі люди з інвалідністю приходили, в цей час тренувалися. Отак формувалась непохитність. Непохитність, так. Да, я кажу, нас не побореш ніколи.
Пані Ірино, я ще знаю, що ви ж піднялися і так добре встали, і що ось та хвороба, можна сказати, відступила. Тобто ви почали себе вже показувати іншим людям і давати їм можливість знайти себе в будь-чому, чи то спорт буде, чи то просто звичайне життя. Ви їх мотивували? Знаєте, це був час, коли взагалі і медицина, і реабілітація, це 1986 рік. Реабілітації не було взагалі. І тому треба, завдяки тому, що я була спорту, я це робила сама. Я шукала, якими методами, якими правами. Ну, лежача, повністю лежача людина. Мало того, що мені заборонили народжувати дітей, я вже заміж вийшла, і в мене два сина, майстри спорту. А ви все ж наперекір усьому? Я народжувала, знаєте, як я кажу, на тихаря. Тобто я не могла стати ніде на облік, бо тому що мене весь час лікарі говорили, не можна, не можна. Тобто це все було на тихаря. І я не уявляю, як би я була без дітей, без своїх красенів. І треба було, я всім говорю, для того, щоб відновитися, але це взагалі по життю всім потрібно, всім. Взагалі фізичні вправи і заняття собою, це, ну, якби, як почистити зуби. А коли ще тебе припекло, і ти хочеш виглядати так, як гарно, і бути життєдієвий, як і всі. І знаєте, чого паралімпійці виграють більшість, чим здорові? Бо тому, що вони перш за все собі доказують, що вони можуть щось. Це собі доказати, а потім уже інші. І тому, коли тренується паралімпієць, олімпієць, то от біатлоні взагалі в лижах було, якщо мінус 20, то значить ніхто не виходить на тренування. Ніхто не виходить, паралімпійці тренуються. Академічна веслування – вітер, холодно, мінус, лодка покривається тонким шаром льоду, нема нікого, паралімпійці тренуються. Розумієте? Ну це тому, що вони самі по собі такі сильні, чи вони собі вже ставлять такі межі, такі планки вже піднімають, такі що планки, ніхто не хоче. Такі планки. І розумієте, і коли тренер олімпійця, його треба підштовхувати, то паралімпійця треба тормозити, щоб він не перепрацював, розумієте? Що можна перепрацювати? Було звичайно. У вас таке? Да, так. Я взагалі трудоголік така, що це саме головне, щоб не впасти в яму, коли вчасно відпочити від великого навантаження. Ну, зараз є препарати, є відновлюючі все, тому трошки легше. Раніше цього не було нічого. І тому, ну, це своя наука. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, про паралімпійські змагання. Про те, як вам вдалося здобути найкращі результати. Що ви для цього робили, ми вже зрозуміли. А як там, як коли вже було багато таких самих учасників, як і ви? Угу. Як ви серед них себе почували? Ну, взагалі, знаєте, я така дисциплінована спортсменка, яка виконує всі розпорядки дня, яка дуже до себе так серйозно, жорстко себе тримає в таких рамках. Тому мало того, що в мене ж сім'я була, я вже заміжня з двома дітьми. І тому треба було все встигати. Знаєте, я зараз, коли згадую, як це все було, я навіть не уявляю, як я це все встигала. Це тренування, це особливо, коли біатлон – це ганяння за снігом. Це в травні ти ще на снігу, в вересні ти вже на снігу. Розумієте, це Заполярний круг, це Мурманська область. Це... Ви туди їздили? Я їздила, я там жила весь час, ми весь час тренувалися. І у вас вже були діти? І в мене були діти, і треба було, і вони займались дуже активно. Ну, коли я біатлоном займалась, в сина теніс. А теніс – це коли дитина не може, вона ж один на один тренується, грає. І тренер не може з неї кататись. А десь з 8 років він вже повністю поїхав по змаганнях, і 12 років він вже був першою ракеткою України. І мені, я в цей час була вдома літом, бо це, а зимою він більше так, що менше їздили. І тому він тренується, я пам'ятаю, в Валущі, це я знімала квартиру так, щоб вікна було видно стадіон в Валущі,
де він тренується, я тут готую їжу і паралельно сама тренуюсь. Треба було всі мамочки, які там сиділи, які якби дивляться за дітьми, вони всі, ой, ми теж починаємо з понеділка. Ну, це не просто, це ж паханіна. Це, знаєте, спортсмен – це той, який фанатично відноситься. Бо якщо немає фанатизму, ти просто не витримаєш цього всього. Чим ви жертвували заради спорту? Знаєте, я більше всього боялась, щоб діти не сказали, мама, коли ти потрібна була, тебе не було. Оце я цього боялась дуже. І я старалась, благо, що вже почались телефони. Спочатку ж їх не було. Ну, от молодший син, який з тенісу, він говорить, я хочу, щоб моїх дітей теж виховали так, як ви мене виховали. Він дякує. Да. Ну, діти, які вітають мене з днем народження, їх. На їхнє день народження. Вони успішні зараз, дуже активні. І тому, ну, жертва, от щоб так жертва, я б не хотіла поміняти своє життя. Воно дуже активне. Коли в мене закінчилась спортивна вже кар'єра, ну, вже ж, це мені взагалі було 56 років, коли закінчилась спортивна кар'єра. Вибачте, а скільки вам зараз років? Зараз мені 63. 63? Так. Да. І от я закінчила в Майамі серебряною призеркою чемпіонату світу. Ну, активно, просто вже я розуміла, що треба йти. Поміняла види спорту, що я з біатлона перейшла на академічне веслування, тому що в той час молодший син пробивався в збірну, а старший поступав, вже закінчував школу. І я розуміла, що як щось я десь прогавлю, то я буду себе потім корити. І тому я до керівництва прийшла і сказала, дайте мені відпустку на рік, щоб я нікуди не їздила, поки я не влаштую це все. Мені керівництво сказало, добре, але ми відкриваємо. Паралімпійський спорт, він теж покроково, знаєте, як от зараз скалолазання, да, на Олімпійських іграх, новий вид спорту, то кожний рік теж паралімпійські види теж додавалися. Якраз в той рік відкривалось, це 2008 рік, академічне веслування в Пекін. А академісти, вони зимою бігають на лижах і плавають. У мене плавання якраз, я вже майстер спорту, і біатлон теж. Тобто я функціонально була дуже здорова. Півроку я просиділа в Дніпрі. Ну, як просиділа? Я все рівно в тренажерку ходила, я не могла вже. Це, знаєте, як наркотики вже. Це вже ваше життя. Так, моє життя. І коли я, ну, мені кажуть, переходь в академічне веслування. Я думаю, ну, вдома, класно, основа, в нас взагалі центр академічного веслування – це Дніпро. І ми почали тут тренуватися. Але вияснилось, що це навіть гірше, ніж я їздила. Так у мене хоч зима-літо було, а тут було круглий рік. 8 годин – це я вже в лодці сиділа ранку. Потім перше тренування, зарядку я до того вдома зробила. І в 4 години – це вже друге тренування. Коли міст ремонтували новий, я взагалі додому не їздила. Я жила в готелі «Жовтневий», бо тому що я не встигала відновитись. Розумієте? Ой, тобто ви собі клопоту ще додали, виходить так. Додала, так. Да. Пані Ірино, а от зараз, коли почалася вже повномасштабна війна в Україні, коли ми побачили вже, що нашим хлопцям потрібна реабілітація, ви одразу долучилися? Ну, дивіться, ні. Це я закінчила спорт, коли активний. Мені запропонували там бути тренером по плаванню, там бути тренером по біатлону. Але я сказала, а в нас є в Національному паралімпійському комітеті Західний реабілітаційно-спортивний центр України, це 160 кілометрів від Львова. Це взагалі самий потужний центр в Україні реабілітаційний. Ну, він наш, там ми багато зборів проводимо, там багато виховались паралімпійців дуже, зимові всі види спорту. І тому я захотіла зайнятися чимось новим. Реабілітації. Керівництво пішло на зустріч, я закінчила паралельно вуз, ще до того магістратуру вже в тому віці, в якому в мене фізкультурна вища освіта, і ще одну отримала реабілітаційно. І я вже працювала там. І якраз це було з 19-го року. Уже в нас, я навіть диплом написала, черепно-мозгова травма от воїнів, це з 14-го року, вже ми працювали. Коли почалась війна, єдине, що я
Я пам'ятаю, я в цей час була в залі, коли прибігає мене кума, це Валя Шевченка, така дуже знаменита лижниця на Україні, вона вигравала взагалі по сумі, навіть була перша в світі. Вона прибігає і каже, от, війна почалася. Воно ж якось було так, знаєте, то на 16-те, якось щось планували, щось там. І тут ніхто не вірив в це. І я не змогла там залишитися, я поїхала зразу додому. От всі колоною пробки їдуть в ту сторону, на захід, а я їду в Дніпро. Я побула там, ну, коли тоді, тут була дуже велика нерозбериха. Тут було... Ну, дуже багато допомоги треба було. Я завдяки своїм знайомствам, тому що до мене всі туди ж приїжджали на реабілітацію, я як логістикою займалася, особливо з Харковом, дітей з Нікополя забирали, в Харків дуже багато постачання було, з Мастицької, благо теж капелан з Львова, який допомагав завантажувати на М'ячнікова, ліки відправляли, і зброю, багато чого роботи було багато. І я паралельно ще почала працювати з воїнами, які готуються на Invictus Game. Це ігри нескорений, які якби затвердив принц Гаррі. І у мене тренується, до сих пір тренується Віктор Легкодух. Він взагалі з Дніпропетровської області, але в 14-му році він закінчив Академію сухопутних військ. І молодий, молодший лейтенант пішов воювати. І зразу попав його осколком, перебило дуже тяжке поранення, там за 2 сантиметри від серця застряли осколки в хребту. Довго в Одесі боялись робити операцію, нарешті домовились з Львовським госпіталем, і його там прооперували, і він залишився в візку. І він хотів пробитися на ігри нескорених команду, не міг. Коли мене з ним познайомились, мені стало цікаво, а там основний вид спорту – це академічне веслування тільки на концепті, на тренажері. Ми домовились з ним тренуватись разом. Тобто треба було і оснащення, нічого в нас не було ще в Україні, бо тому що для нас це був новий вид спорту. І я вже була з ним в Гаазі, була навіть в міжнародному суді. Він там виграв все, ми пробили з ним збірну, він зараз дуже відомий в Львівській області, дуже відомий. Він виграв і ігри воїнів в Америці всі, виграв все це в Гаазі. Зараз він уже підполковник. Угу. Ви допомогли йому реабілітизуватися, да, так, він, пані Ірино? Так, так. І потім ми зараз їздили якраз, коли, знаєте, в мене реабілітація така, яка адаптована з видами спорту. Угу. І я дивлюся, зараз от показують по телевізору, дуже, по реабілітації в нас взагалі йде перша Львівська область. Бо тому що з ними дуже там католичний університет, вони дуже потужні, вони навчаються в Америці. І я дивлюсь, вже вони взяли з нас приклад, вже дивлюсь, і бокс, і боротьба теж адаптують на реабілітацію для воїнів. Це дуже цікаво, і зараз дуже в світі розвинутий військовий спорт людей з пораненням. Це дуже таке, знаєте, і хто хоче, це їхнє спасіння, я вважаю. Я вам дуже дякую, пані Ірино. Справді, ми сьогодні поговорили про вас, про те, як стався переломний момент у вашому житті, і ви не скорилися нікому. Ви почали свою справу, ви продовжували бути спортсменкою і досягати великих результатів. Тож, велика вдячність вам за те, що ви зараз не полишили наших воїнів, а ви займаєтесь з ними, даєте їм мотивацію. Для мене така гордість – це взагалі дуже велика гордість. Я готова з ними сутками сидіти. Ірина Кириченко сьогодні була на нашій студії, заслужена майстерка спорту України і учасниця 6 паралімпійських ігор. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин. Дякую вам.